Привіт, дорогі друзі та шукачі мудрості! Ласкаво просимо на наш захоплюючий канал «Філософія для життя. Від стоїцизму до сьогодення», де кожен відеоролик – це нова грань відкриттів та натхнення. У сучасному світі, де кожен день може приносити нові виклики та конфлікти, ми часто опиняємося перед питанням, як реагувати на ворогів і труднощі, які постають на нашому шляху. Сьогодні ми підготували для вас щось особливе, що може змінити ваше уявлення про вирішення конфліктів і протистояння з ворогами. 9 способів знищити вашого ворога без боротьби – стоїцизм. Це не просто відео, це ваш особистий гід до гармонії та мудрості, які лежать в основі стоїчної філософії. Це звучить інтригуюче, правда ж? Але не поспішайте думати, що ми говоримо про фізичне протистояння або реальну боротьбу. Справжня битва відбувається всередині нас самих, і саме тут стоїцизм відіграє ключову роль. Він навчає нас мистецтву внутрішньої сили, самоконтролю та мудрості. Стоїцизм – це філософія, що допомагає нам перетворити будь-який зовнішній конфлікт на можливість для особистісного росту та самопізнання. Уявіть собі, як би змінилося ваше життя, якби ви могли підходити до кожної конфліктної ситуації з ясним розумом і впевненістю у своїх діях. Якби кожен ваш ворог ставав не перешкодою, а кроком до внутрішньої сили і самопізнання. Саме цього навчає нас стоїцизм, філософія, що протягом століть допомагала людям залишатися незворушними перед обличчям труднощів. Перше. Самопізнання. Це початок вашої подорожі. Розуміння себе, своїх справжніх потреб, цінностей та емоцій є фундаментальним кроком до будь-якої перемоги. Коли ви знаєте, хто ви є, ви точно знаєте, за що варто боротися. Погляньте на Марка Аврелія, імператор Риму, котрий щодня стикався з ворогами, як зовнішніми, так і внутрішніми. Однак найбільшу увагу він приділяв саме боротьбі з власними слабкостями, що дозволяло йому залишатися стійким у найтяжчі моменти. Щоденна рефлексія, аналіз своїх дій та емоцій, усвідомлення власних цінностей – це те, що допомагало Аврелію зберігати внутрішній спокій та стійкість перед обличчям зовнішніх викликів. Коли ми пізнаємо себе, наші вороги втрачають силу, адже ми починаємо розуміти, що справжня перемога – це перемога над власними слабкостями. Друга – емпатія. Вміння відчути та зрозуміти світ очима іншої людини – це справжнє мистецтво. Часом наші вороги – це просто люди, які мають іншу точку зору, інший життєвий досвід або інші пріоритети. Вони можуть не бути поганими людьми, вони просто відрізняються від нас. Марк Аврелій часто згадував про те, що більшість наших проблем з іншими людьми виникають через те, що ми не намагаємося зрозуміти їхню позицію. Замість того, щоб зразу переходити до конфлікту, спробуйте поставити себе на місце іншої людини. Як би ви діяли в її ситуації? Якими би були ваші думки і почуття? Емпатія дозволяє нам побачити світ іншими очима, і це може значно знизити напруження в конфліктній ситуації. Емпатія також допомагає нам зрозуміти, що наші вороги можуть бути жертвами своїх обставин або власних внутрішніх конфліктів. Можливо, вони діють агресивно, тому що самі відчувають страх або невпевненість. Розуміючи це, ми можемо змінити своє ставлення до них і навіть перетворити конфлікт у можливість для співпраці або примирення. Третє – переосмислення конфлікту. Кожна проблема – це шанс стати кращим. Стоїцизм вчить нас бачити в конфліктах можливості для розвитку, а не загрозу. Наприклад, Сенека, один з найвідоміших стоїків, стверджував, що найважливіші уроки життя ми отримуємо саме через випробування і труднощі. Замість того, щоб сприймати ворогів як загрозу, подумайте, які уроки ви можете винести з цього протистояння. Можливо, воно допоможе вам побачити свої слабкості і дасть поштовх до самовдосконалення. Часто конфлікти змушують нас переглянути свої цінності, підходи до життя та стратегії поведінки. Можливо, саме завдяки ворогам ми можемо виявити свої слабкі сторони і почати працювати над їх усуненням. Розглядайте кожен конфлікт як можливість для особистісного розвитку. Це не завжди легко, але стоїцизм нагадує нам, що випробування роблять нас сильнішими. Коли ви стикаєтеся з ворогом, запитайте себе, що я можу навчитися з цієї ситуації?
Як це може зробити мене кращим? Відповіді на ці питання можуть дати вам силу і мудрість, необхідну для подолання будь-яких викликів. Четверте. Контроль емоцій. Не дозволяйте емоціям керувати вами. Навчіться приймати їх, але не дозволяйте їм затьмарити ваш розум. Епіктет, ще один відомий стоїк, казав: «Не те, що з нами відбувається, турбує нас, а наша думка про це». Вороги часто викликають у нас гнів або страх, але важливо навчитися відокремлювати емоції від реальності. Це дозволить вам діяти раціонально і приймати мудрі рішення, навіть у найскладніших ситуаціях. Стоїцизм наголошує на важливості контролю над емоціями, оскільки саме емоції часто стають причиною конфліктів і непорозумінь. Коли ми дозволяємо гніву або страху керувати нашими діями, ми втрачаємо здатність мислити раціонально і приймати мудрі рішення. Контроль над емоціями – це не означає їх пригнічувати, а вміння усвідомлювати їх і не дозволяти їм впливати на наші дії. П'яте спілкування. Відверте та чесне спілкування може пролити світло на найтемніші куточки непорозумінь. Будьте відкриті та щирі. Часто конфлікти виникають через відсутність правильного діалогу. Замість того, щоб залишатися в тіні своїх думок, поділіться ними з іншими. Це допоможе розвіяти багато непорозумінь і знизити напруження. Уявіть собі ситуацію, коли конфлікт між двома людьми виникає лише через те, що вони не висловили своїх почуттів і думок. Це призводить до непорозумінь, які легко можна було б уникнути, якби вони відкрито поспілкувалися. Відвертість і чесність – це основа будь-якого здорового спілкування, і саме через спілкування ми можемо знайти спільну мову, навіть з нашими ворогами. Шоста. Гнучкість. Будьте готові адаптуватися та змінюватися. Життя – це річка зі своїми вигинами, і вміння плисти за її течією робить нас сильнішими. Вороги можуть змусити нас переглянути свої погляди і підходи. Стоїцизм вчить нас бути гнучкими і відкритими до змін, щоб ми могли пристосовуватися до нових обставин і знаходити рішення навіть у найскладніших ситуаціях. Марк Аврелій часто нагадував собі, що життя – це постійний рух і зміни. Наші вороги можуть змусити нас переглянути свої підходи до життя, свої переконання і навіть свої цінності. Але це не повинно лякати нас. Гнучкість – це вміння приймати зміни і адаптуватися до нових умов. Це дозволяє нам залишатися сильними і успішними навіть у найважчих ситуаціях. Сьоме відпускання. Навчіться відпускати образи. Вони обтяжують ваш розум та серце, не дозволяючи рухатися вперед. Часто ми тримаємося за образи і злість, як за зброю проти наших ворогів. Але насправді це зброя, яка шкодить тільки нам. Відпустіть свої образи, і ви відчуєте, як ваше життя стає легшим і радіснішим. Відпускання образ – це ключ до внутрішньої свободи. Стоїцизм навчає нас, що образи і злість лише заважають нам рухатися вперед і досягати своїх цілей. Вони обтяжують наше серце і розум, роблять нас менш продуктивними і щасливими. Коли ми вчимося відпускати ці негативні емоції, ми звільняємо себе від їхнього впливу і стаємо сильнішими. Восьме. Життя за своїми цінностями. Будьте прикладом моральної сили та інтегритету. Світ змінюється, коли ми змінюємося ми. Стоїцизм нагадує нам, що справжня сила полягає не в тому, щоб перемагати інших, а в тому, щоб залишатися вірним своїм принципам і цінностям, навіть коли світ навколо нас змінюється. Коли ви живете згідно зі своїми цінностями, ви не лише перемагаєте ворогів, але й створюєте світ, в якому їм просто нема місця. Сенека, наприклад, наголошував на важливості моральної сили і вірності своїм цінностям. Він вважав, що справжня перемога полягає не в тому, щоб перемогти ворогів, а в тому, щоб залишатися вірним своїм принципам, навіть коли це важко. Коли ми живемо згідно зі своїми цінностями, ми створюємо світ, в якому вороги не можуть існувати, тому що вони не знаходять у ньому місця для своїх негативних дій. Дев'ята. Саморозвиток. Кожен день – це можливість стати кращою версією себе. Використовуйте кожен конфлікт як крок до самовдосконалення. Вороги, як і труднощі, можуть стати для нас мотивацією до змін.
Замість того, щоб витрачати енергію на боротьбу з ними, направте її на власний розвиток. Кожен день прагніть ставати кращим, і ви побачите, як змінюється ваше життя. Щоденна робота над собою – це ключ до успіху і щастя. Стоїцизм навчає нас використовувати кожен виклик і кожен конфлікт як можливість для самовдосконалення. Замість того, щоб витрачати енергію на боротьбу з ворогами, направте її на власний розвиток. Це дозволить вам не лише вирішувати конфлікти, але й досягати нових висот у житті. Друзі, пам'ятайте, що кожен з нас – це коваль своєї долі. Стоїцизм – це не просто філософія, це путівник по життю, що допомагає нам знаходити мир у своїй душі та гармонію з навколишнім світом. Це відео – ваш перший крок до світу, де конфлікти перетворюються на можливості, а вороги – на учителів. Стоїцизм нагадує нам, що перемога не завжди означає перемогу над іншими. Іноді це перемога над собою, своїми слабкостями і страхами. Не забудьте підписатися на наш канал та активувати дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео, яке може змінити ваше життя. Поділіться цим відео з друзями, які теж шукають шлях до гармонії та мудрості. До зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, велич не в тому, щоб ніколи не падати, а в тому, щоб підійматися кожного разу, коли ми впали. Разом ми зможемо будувати життя повне щастя та внутрішнього спокою.